Добрий вечір, тема дня на Суспільному. У Кропивницькому встановили перші баки для роздільного збору сміття. Сталося це 27 липня. Спеціалісти ТОВ «Екостайл» встановили контейнери двокомпонентного збору відходів на території ЖЕ номер 4 біля житлового будинку на вулиці Жадова, 21. Про це повідомляє офіційний сайт міськради Кропивницького. Баки для суть двокомпонентного збору твердих побутових відходів полягає у розділенні органіки, залишків їжі і продуктів харчування від сухих відходів. Паперу, пластику, скла, бляшанок. Двокомпонентний збір відходів – найпростіший спосіб підготувати населення до повноцінного сортування відходів. У рамках пілотного проєкту контейнери вже встановили в Дендропарку, у Ковалівському парку та на деяких контейнерних майданчиках вже згаданого ЖЕО номер 4. До кінця тижня двокомпонентні контейнери з'являться ще на 10 локаціях обласного центру. До того ж, збір вторинної сировини дасть змогу залучити додаткові кошти, які ТОВ «Екостайл» планує використати для будівництва і облаштування контейнерних майданчиків, тим самим покращуючи благоустрій міста. Про цю інновацію ми говоримо із Ганною Скічко, комерційним директором товариства з обмеженою відповідальністю «Екостайл». Підприємство є монопольним обслуговувачем нас з вами щодо вивозу та утилізації сміття у Кропивницькому. Добрий вечір. Здравствуйте. Нарешті, чи як інакше можна прокоментувати ось встановлення перших двокомпонентних баків для двокомпонентних баків для сміття? Для роздельного сбора. У нас была договоренность с городской властью о том, что до конца года мы начнем устанавливать контейнера для раздельного сбора мусора и продлим этот проект в следующем году. Какие это будут баки, решали уже мы. И согласно того, что мы только начинаем, и это пилотный проект, и людей нужно приучить к правильной сортировке мусора, мы решили устанавливать именно двухкомпонентный сбор отходов для органики и не для органики. То есть что подлежит вторичной переработке, что не подлежит вторичной переработке. Мы установили уже 15 контейнеров и на территории первого, на территории второго ЖЭКа, на территории четвертого ЖЭКа, там больше всего 9 контейнеров. В Дендропарке и в Ковалевском парке. И уже через неделю мы имеем результаты. То есть сейчас я вам могу сказать, на вчерашнее число, на 4 число июня, мы собрали из этих контейнеров около 60 килограмм отходов. Всего 70 из них есть вторичное сырье. 30% – это мусор. Что и говорит о том, что люди еще не готовы, люди еще учатся, люди еще вникають в процес сортировки. Яким чином ви обирали майданчики? Ну, Дендропарк, тобто місця масового перебування, тут більш-менш зрозуміло. Я так прогнозую, що саме ці точки будуть найбільш дієвими. Тобто людина купила сіку упаковці у тетрапак і, власне, виконала в той контейнер, куди потрібно. Мікрорайони, чому ці, а не інші, і чому не всі одразу? Это дорогое удовольствие, установка контейнеров. Один контейнер стоит около 6 тысяч гривен. И мы не знаем, будут ли именно эти контейнера устанавливаться в рамках обещания городскому совету. То есть мы попробуем, посмотрим, какой будет результат. Возможно, это будут другие контейнера другого вида, другого масштаба. И поэтому это 15 контейнеров. Почему именно в основном ЖЭО номер 4? Так случилось. Мы с ней проговорили, с руководителем. Ну, с ними найбільше дружити, я не знаю. Нет, просто она выявила инициативу, она нам помогла обеспечить контейнерные площадки, помогла организовать, выбрать те контейнерные площадки. Плюс 4-й ЖЭО, это Жадова, Попова, это наиболее массово населенные места города, да, микрорайоны города, щільність населення намного більше, ніж в інших мікрорайонах. Ви сказали обрати майданчики, це означає, що будуть створені нові. Я чомусь думав, що просто будуть замінюватись ті баки, які існують в тих межах тих майданчиків. Не заміняться, а додаватися в цьому випадку, тому що люди, якщо вибрасували определене кількість мусора, да, я ставлю, якщо заміняю, я їх заставлю как бы часть этого мусора выбрасывать именно сюда. А добавляя, я их прошу. То есть вот вам еще один контейнер, дополнительный объемом 1,1, чтобы туда наполнить, пожалуйста, научитесь наполнять непосредственно вторсырьем. И контейнерные площадки выбирались, опять же, массовость населения в окрестностях, в окрестных домах, которые носят на эту площадку, а также возможность закрепления контейнера
ну, замком, чтобы его не вкрали. Да. Это тоже. Тетяна Мартовіцька, заступниця директора ТОВ «Екостайл», сказала, що до кінця року встановлять близько 80 контейнерів для сортування сміття, ну, двокомпонентні, так, я наскільки розумію. Цього буде цілком досить, щоб, що називається, закрити місто? Нет, конечно. Это инвестиционный проект, он посчитан. До конца года это 80 контейнеров, как сказала Татьяна Анатольевна, и в следующем году около 300 контейнеров. И не, еще пока не ясно, какие именно эти будут контейнера. То есть сейчас мы наиболее простую схему, да, двухкомпонентный сбор. Если мы увидим в результате, что люди действительно в контейнера для органики научились бросать, извините, органику, да, в контейнера для вторсырья, вторсырье. Возможно, это будут другие контейнера, то есть для нескольких фракций. Угу. Это проектный, пилотный проект, да, и методом пробы ошибок, методом доследжения того, что туда бросают, морфологии, будем определять, какие это будут дальше контейнеры. То есть контейнера будут точно установлены, а вот их вид мы определим вследствие внедрения поэтапного. Минулого тижня була зустріч мешканців ОСББ «Переможець-21». Я так розумію, що це те саме «Жадова-21», де ви... Ні. А питання в тому, що ці люди з ОСББ «Переможець-21» в районі Жадова зустрілись з міським головою, озвучили йому проблемні питання, серед яких облаштування сміттєвого майданчика, який розташований дуже близько з дитячим майданчиком. Це через те, що ви почали встановлювати нові контейнери, чи ця проблема була задовго до сьогоднішнього часу? Контейнерні площадки не закріплені ні за ким. И в этом случае они получили, ну, они вышли в ОСББ, и они начали работать над этой проблемой. То есть, да, действительно, он очень близко к детскому садику. Буквально вчера мы выезжали с комиссией на этот объект, управление жилищно-коммунальных, жилищно-коммунального хозяйства, санстанция, архитектура, и было принято решение о переносе этой контейнерной площадки, в связи с чем уже готов акт, мне его осталось только забрать, и это будет, это первый шаг к переносу площадки, то есть это основание для нас, для компании «Костайл», перенести эту площадку и в дальнейшем подать на аренду этой площадки. Я так розумію, що немає особливих змін у правилах розташування сміттєвих баків, якщо це двокомпонентний збір сміття чи звичайний? Нет разницы. Всі вимоги ті самі? Да. Є така інформація, що, і ми про це вже, здається, згадували, кошти, вилучені з реалізації вторинної сировини з цих контейнерів, да, для роздільного збору, підуть на будівництво контейнерних майданчиків нових. От тих 300 чи 80. І облаштування старих. Можливо, облаштування старих. Якщо... Если размещение контейнерной площадки на данный момент отвечает всем техническим нормам, да, не нарушает никакие там санитарные нормы, то этот контейнерный майданчик может оставаться на том же месте. Мы просто его приведем в соответствующее... Мова про те, що ви ці гроші будете акумулювати на якомусь маленькому рахуночку в банку і потім будете купувати ці нові контейнери по 6 тисяч. Про це мова чи ні? Деньги, саккумулированные от вторсырья, будут использоваться для облаштования контейнерных майданчиков, не контейнеров, а улучшения эстетического вида города, благоустрою города. То есть только контейнеры. Здається, у серпні-липні минулого року у Львові теж почали впроваджувати ідею роздільного збору сміття і теж почали робити це, ну, максимально просто. Органіка, не органіка. Але там це зробили інакше. Вони не купували нові контейнери, вони просто почали чіпляти такі великі наліпки на сміттєві баки. Органіка, папір, там, скло або ще якісь. Чому ви не пішли цим шляхом? Це було б значно дешевше, економніше і дозволило б запровадити роздільний збір сміття вже по всьому місту в один день фактично. Це не дешевле. Вешать эти наклейки подразумевает клапан сверху. Клапан под определенные бутылки, бумагу или пластик.
или стекло. Это клапан, в который, то есть в этот контейнер, который вот на площадке стоит 6 контейнеров, да? Три из них мы обклеили и поменяли крышки, то есть под раздельный сбор. А три остальные остались людям. Но не все люди и не сразу начнут сортировать. Они принесут тот же пакет того же мусора и бросят в эти три. Они намного быстрее наполнятся. То есть вокруг этих контейнеров лучше добавлять. Я зрозумів. Наявність клапану є запобіжником для того, щоб весь пакет із сміттям кинути в той чи інший бак. Так? Щоб але... не кинути. Не кинути, так, так. А кинути тільки те, що потрібно, то есть то, що наклеєно. З пакету треба віднімати і кидати. У Львові там теж відео, яке я бачив в Ютубі, то вони просто наліпили ось ці наклейки. Вони просто вийшли з ситуації, але це не буде ефективно. Точно так же оттуда будуть... Точно так же люди будут бросать то же самое. И выбирать, есть категория людей, которые выбирают из этих баков вторсырье и сдают на те же пункты вторсырья. Подразумевается, что наши контейнера раздельного сбора будут вывозиться отдельной машиной. Подразумевается, что мы сможем посчитать и саккумулировать эти средства. Если это общие баки с наклейками, ничего оттуда выбрать, или морфология будет намного хуже. Давайте подивимось, як це відбувається сьогодні в Німеччині. Відкриваю Німеччину з Михайлом Малим. Це відео є на сайті Deutsche Welle в Ютубі. Там про роздільний збір сміття. Друзі, всім привіт! Поки в Україні відбувається перехід до сортування і переробки сміття, в Німеччині це вже буденна реальність. Ще у 80-х роках у ФРН були величезні сміттєзвалища просто неба. Зараз біля кожного житлового будинку є ось такий от сміттєвий майданчик, на якому стоїть багато різнокольорових контейнерів. В жовтий контейнер німецької гельбетони викидають упаковку. В зелений контейнер викидають рештки їжі. І синій контейнер для паперу. Ось так коротко, але по суті, мені здається, звичайні контейнери, навіть без наліпок, а просто за кольором вони відрізняються, органіка, папір там і решта. Я вам озвучила, в контейнер для вторичного збору, для роздільного збору, який ми поставили, бросили тільки 70% вторсырья, 30% – це органіка. А в контейнерах з органікою, опять до сих пор остається все. Это факт, это реальность. Остается перемешанный мусор, то есть многие не сортируют. Поэтому говорить о том, что наш человек, наши люди сразу осознанно подойдут, откроют крышку и бросят то, что нужно, без штрафов, без предварительного обучения, без социального сознания, да, культуры обращения с отходами, без того, что может быть еще какого-то влияния, да, осознания этого факта, очень мала. Вероятність того, що так буде. Ми можемо просто наклеїти контейнер, ну, просто наклейки. Но новий закон сработает. Про поводження з відходами не говорить, які обов'язки покладені на сортування сміття на громадян. Він про це прямо не вказує. Також не визначає, яке покарання отримає людина, якщо не виконує свій обов'язок по сортуванню сміття. Добре відомо, що відсутність адекватного покарання ні до чого доброго не призводить. На Заході там не прикриваються красивими словами про екологію чи про стан довкілля. Там просто призначають великі штрафи за те, якщо людина не сортує сміття. Як це можна вирішити локально у Кропивницькому? Чи, ймовірно, треба вносити якісь поправки? Чи ми можемо внести поправки і призначити там 5 тисяч штрафу з гривень за те, що людина не сортує сміття? Але хто буде ці штрафи знімати з цих людей? Ну, во-первых, кто будет снимать, а во-вторых, кто для начала, чтобы штрафовать людей, ну, нужно сначала обеспечить условия для сортировки. То есть, в первую очередь, обеспечить все контейнерные площадки надлежащими контейнерами. Или это будет двухкомпонентный сбор, или это будет более, да, несколько фракций. Если это будет оборудовано, это будет принято волевое какое-то решение власти, нас как компании, предоставляющие услуги, нас также обяжут, нас тоже можно штрафовать, чтобы это точно собирать отдельно, да, людей штрафовать. Должна быть какая-то служба, возможно, это специнспекция, возможно, еще какая, может быть, это наши инспектора, которым дастся какая-то возможность штрафовать людей, возможно, милиция. То есть это комплексно. Мы на своем этапе пока пытаемся внедрить это в сознание людей установкой данных контейнеров. Вам не здається, що ситуація може вирішуватись абсолютно дуже просто? Пам'ятаю, на прикладі власному, коли
2 місяці не заплатив за вивіз твердих побутових відходів, прийшла інспекція, спецінспекція, можливо, випадково це сталося, це збіг обставин. І вони сказали, що Дмитро, ви маєте сплатити штраф, якщо не погасите заборгованість ось просто зараз. Те саме і з роздільним збором сміття. Це треба просто почати робити, штрафувати. Тільки хто має призначити цей штраф, якщо в законі про це не сказано? Місцева влада. Да, наверное, местная власть. Я такие повноважения, я гадаю. Думаю, в правилах благоустройства, возможно, можно прописать дополнительным пунктом или вникнуть, там может быть что-то подобное есть. Но хотя, если закон новый, скорее всего, это не оговорено в правилах благоустройства Кировограда, Кропивницкого. Поэтому сначала оборудуем площадки, а потом обратимся к власти о том, чтобы нам помогли упорядочить этот процесс. Возможно, штрафами, да. 27 лютого Тетяна Мартовіцька, заступниця директора ТОВ «Екостайл», сказала наступне, що сортувальна лінія у Кропивницькому буде збитковою через те, що чи є збитковою через те, що придатне для переробки сміття відсортовують ще до вивозу на полігон. Щоб це спрацювало, або на території не має бути пунктів прийому вторсировини, або їх має приймати лише компанія, яка займається відходом, вивозом відходів. Вінниця у вигляді пілотного проекту поставила у себе контейнери для двокомпонентного роздільного збору, але на тій території закрили всі пункти прийому вторсировини. Коли пілотний проект покаже свій результат, можна буде подібне пробувати і впроваджувати у нас. У нас це почали впроваджувати. Я роблю висновок, що ви вирішили всі питання із пунктами вторсировини у Кропивницькому. Ні, ми просто почали це робити, тому що ми хочемо, щоб наш город був краще. Сознання людей змінялось. Ми в одному контейнері около 40 кілограм максимально може бути вторсирія. Ну, если мы говорим о PET-бутылке, пластике, и это окупность, очень долгий срок имеет окупность этих контейнеров. То есть говорить о выгоде нельзя. Это все-таки долгоиграющий процесс. И мы для того, чтобы не выбирали, по крайней мере, из этих контейнеров вторсырье, мы установили на них замки. Конечно, насколько они эффективны, мы тоже увидим в течение нескольких месяцев, наверное. Могут их ломать или не могут, я думаю, могут все, но будем надеяться. Опять же, спасибо ЖЭО, они ежедневно осматривают площадки, контролируют состояние наших контейнеров и сообщают нам об этом. То есть, если что-то там не так, мы можем оперативно их отремонтировать, исправить. Но пока не было. Надіємося на довговічність наших контейнерів. Ну, ви надієтесь на те, в першу чергу, що переробку вторсировини не будуть здійснювати в менших масштабах до того моменту, як контейнер потрапляє на сміттєзвалище? Ведь установка контейнерів – це інвестиційна програма. Она заложена частично в тариф, частично на плечи нашего предприятия, наши доходы, рентабельность. И поэтому люди должны осознать, что это в первую очередь в их интересах. Они платят за то, чтобы эти контейнера стояли в какой-то степени. Они платят за то, чтобы наш город был чистым, чтобы мы этот доход аккумулировали и улучшали состояние города, тех же контейнерных площадок. Это нужно доносить. И мы пытаемся социальными акциями, какими-то мероприятиями донести людям, что то, что они начнут себя, начнут сортировать это сырье, они увидят в ближайшее время. Для этого мы отдельную статью дохода, да, по ВТРу, по этим площадкам, по этим контейнерам, чтобы мы будем публично, мы будем говорить, сколько мы собрали, будем говорить стоимость контейнерных площадок, которые мы сделали, говорить о том, что вот мы ее построили, вот это, по сути, за деньги, которые вы дали, тем, что вы посортировали дома. И когда, я думаю, в одном микрорайоне появится подобная площадка, в другом микрорайоне, может быть, это вызовет все-таки в наших людях какую-то сознательность и ответственность. Про свідомість і відповідальність вже подумали у селі Бутівське Олександрійського району. Місцеві школярі під керівництвом вчителя хімії 38-річного Сергія Скворцова реалізують новий екологічний проект, написала блогерка Наталя Луценко. В селі мешкає 400 жителів, це приблизно 150 садиб. Так ось, погодивши із сільським головою Олександром Клімовим, знайшли у Бутівському два нічийних сараї і почали зносити туди вторсировину, скляні та пластикові відходи, жестяні бляшанки та кришечки. Ось, бачите ці сараї на фотографіях. Ці сараї виконують функцію пунктів зберігання і знаходяться в різних частинах села. Вторсировину із пунктів зберігання потім планують вивезти на пункти прийому вторсировини там, до сусідньої Олександрії і заробити хоча б певну суму для рідної школи.
Нам головне змінити екологічну свідомість односельців, сказав вчитель Сергій Скворцов. Річний проєкт, про результати обіцяють повідомити. Ну, ось вам свідомість і ось вам роздільний збір сміття навіть без контейнерів за 6 тисяч. Ви далеко пішли. У нас в Аджанки діти на базі школи Аджанської то же самое сделали. Мы присутствовали на... Они выиграли какой-то проект фонда Кличка, и они также организовали раздельный сбор. Но они начали с другого. Они ходили по домам, собирали у людей макулатуру, собирали, сортировали у себя на территории школы, также выделили отдельные здания. Они купили себе проектор. Они... Да, там дети осознанно подошли к этому вопросу. Была даже попытка у главы Синрады о том, чтобы установить дни приема вторсырья. То есть вот тут вот у вас отдельное там показано здание, а у них приезжал закупщик вторсырья в какой-то день. Люди об этом знали. Ну, дети аккумулировали свои силы, ходили там по домам, оповещали и тоже сдают. То есть осознанность есть. Более того, с вступлением в действие вот этого закона, о котором мы говорим, в родильном сборе, многие сметезвалища, многие свалки не санкционированы на территориях Аджанки, селищных рад окрестных районов, их начали штрафовать. И у них стали требовать захоронения правильного и раздельного. И, по сути, обязали. И в первую очередь сознательность просыпается в районных. Так как у нас есть сортировочные линии. Ну, там почали штрафовать. Да, пам'ятаєте, да, що ми починали? Да. Штрафів. Там начали штрафовать. Є громадяни, свідомі громадяни, інакше їх не назвеш, які вже виявляють бажання мати такі баки для роздільного збору сміття у власному мікрорайоні чи у власному дворі багатоповерхівки. Ваша сторінка у Фейсбук, підприємство «Екостайл», Дмитро Тарасюк пише: «Бажаємо брати участь в акції і хочемо собі такі поставити біля офіса, але ось ну не відповідаєте на дзвінки. Як можна зв'язатися з цього питання і з ким?» Я скажу таким чином, це взагалі має право на існування таке питання? Чи це, вибачте, централізована програма, ви самі вирішуєте, де, що і коли буде розташовано, які баки, в якій кількості? І, ну, в приватному порядку такі питання не вирішуються. Вирішуємо ми, тому що ми починаємо цей проєкт і покупаємо, і робимо це все. І об'ясню, чому цього не буде поки в юридичних лицах або, наприклад, в ОСББ. Пока мы... Это социальный проект, он не принесет много денег, ну, по опыту, по фактам, по сбору вторсырья. И он направлен непосредственно на сознание людей, я не буду повторяться. Для юридических лиц это означает заключение с ними договора и оплату для них покупаемого, собранного ими вторсырья. И этот проект, это немножко другой, немножко коммерческий проект. То есть это подразумевает логистику, заключение договоров и оплату им этого вторсырья, ну, непосредственно. Если это мы что собрали, потратили на контейнерную площадку, ну, построение, то здесь я получаю, я ему должна заплатить. И тут я должна учитывать все факторы. Логистику, рабочую силу и все остальное. То есть это будет, но будет позже и будет массово. То есть устанавливаться сразу всем ОСББ, например, да? И машина поехала по всем ОСББ в определенный день, собрала, заплатили. Ну, то есть уже как бы коммерческие отношения с этими людьми. А може ОСББ сьогодні купити самостійно цей бак для роздільного збору сміття, для пластику, папір і скло, наприклад, і потім просто по дзвінку до вас ваша машина буде приїжджати забирати це з... Это не рентабельно. Ні. Все ж таки ні. Много. Должно быть несколько, понимаете? Вот если... Почему именно в одном ЖЭКе мы установили? Чтобы было хотя бы немного экономнее. Чтобы машина, которая собирает, да, она поехала по одному, ну, по одному маршруту и собрала. Поэтому я думаю, что и следующая контейнерная, это все-таки будет четвертый ЖЭК. Потом закончим другой ЖЭК, третий ЖЭК. Ну, и вот так вот районами. С точки зрения логистики. Чи плануєте... І як плануєте рекламувати компанію по роздільному збору сміття серед мешканців Кропивницького? Ну, наприклад, у Хмельницькому чи у Львові, там просто на кожному під'їзді кожної багатоповерхівки роздрукували великі кольорові плакати, де було зазначено, що за акція, як це тепер працюватиме, які баки, якого кольору, ну і таке інше. Я знаю, ви роздавали флаєри у Дендропарку, але вони маленькі і їх не прочитають всі. Мы планируем, возможно, совместное собрание с ЖЭКом. У ЖЭКов бывают собрания уже, да, на их территории. Быть приглашенными на эти собрания, оповещать людей. Также у нас есть многие
Бигборд, возможно, в этом районе. Возможно, на маршрутку, вот сегодня было рекламное агентство, предлагало на маршрутку, да, маршрутку, которая ездит в этом районе, обклеить рекламой. Конечно, планируем акции к дню, там, опять же, молодежи, у нас уже была акция. Вы говорите, маленькие флаера, но, тем не менее, скопление народа в том же дендропарке, который, по сути, находится на территории 4-го ЖЭКа, да, очень большое. Туда приходят люди со всего города. Так, а ви розмістили майданчики лише уже у номер 4. Туди прийде людина з Ковалівки, побачить цей флаер і почне сортувати сміття, тільки вона не побачить баку для цього сміття. Ми говорили, що скоро на ваших площадках появятся подобные контейнера, и проводили инструктаж, как нужно сортировать, что можно, что нельзя, почему, сколько разлагается. И просили быть внимательными к тем контейнерам, которые установлены у них на, ну, на контейнерных площадках. Дякую, что пришли. Ганна Скічко, комерційний директор товариства «Екостайл», була в цій студії. Ми говорили про перші баки для роздільного збору сміття. Вони вже з'явились у Кропивницькому. Дякую, що дивились. Хай щастить.